Незламність – це про українців. Ми продовжуємо доводити усьому світу, що ми нація, яку ніхто не в силах зламати чи підкорити. Воїни захищають кожен клаптик нашої землі та повертають вкрадені ворогом території. Волонтери трудяться в поті чола. Аби зібрати необхідні речі, ми підтримуємо Збройні Сили та надаємо допомогу всім, хто її потребує. Зараз ми стоїмо на порозі різдвяно-новорічних свят. Цьогоріч для українців вони будуть дуже непростими. Ми відмовились від святкувань та розваг. Вони сьогодні не на часі. Але зберегли свято для маленьких мешканців нашої громади. Цього хочуть воїни, які бережуть для нас мирне небо. Наш святий обов'язок – тримати надійний тил. Тому кожен захід, кожна організована нами акція має на меті головне – збір коштів для підтримки Збройних сил України. Дякую кожному, хто стоїть на захисті нашої країни. Кожному, хто допомагає та підтримує нас у боротьбі за свободу. Дякую воїнам, волонтерам, міжнародним партнерам, медикам, освітянам, енергетикам, підприємцям, працівникам культури, всім, хто продовжує творити Україну і гідно виконує свій обов'язок на своєму місці. Дякую кожному, хто не піддається на провокації, хто об'єднано та самовіддано наближає нашу перемогу. Сьогодні, як ніколи, ми є опорою та підтримкою один одному. В особливому часі різдвяних свят об'єднуємо фізичні зусилля та духовні молитви. Бо тільки разом ми можемо залишатися сильними і незламними. Мусимо подолати ці випробування, подолати і не зламатися. Бо підійшовши до краю прірви, коли всі страхи будуть позаду, ми станемо свідками повалення імперії зла. Пам'ятаємо, ми продовжуємо справи наших предків і вже сьогодні творимо новітню світову історію. Хай диво новонародженого Ісуса увійде в кожне зболене українське серце та подарує усім нам добро, любов та затишок, зміцнить нашу віру та наближить нашу перемогу. Вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим Роком! Слава Україні!